указами президента України. Володимировича, голову військового капеланства мусульман України. Президент України Володимир Зеленський, старшого солдата. Слава Україні! Сьогодні ми започатковуємо таку традицію для України іфтару саме на офіційному рівні разом з нашими воїнами, з нашими героями, з присутніми воїнами-мусульманами, разом з меджлісом кримсько-татарського народу, разом з представниками всієї мусульманської спільноти України. І цим ми стверджуємо всі, що Україна цінує кожну людину, цінує кожну спільноту. На жаль, на землі Криму зараз під російським триколором панує зло. Приниження, репресії, вбивства, війна. Але там, де почався шлях зла, саме там на нас чекає, я впевнений, і перемога. Перемога над цим злом. Деокупація Криму є безальтернативною. Не лише для України, а для усього світу. І я впевнений. І чим активніші мусульмани будуть на стороні добра і справедливості, тим вищий буде авторитет ісламу в світі. Я вірю, що ми безумовно звільнимо всі наші території, зайняті ворогом, і що Крим також буде звільнений.